До українських вищих навчальних закладів уже подано понад 2 мільйони заяв від майже 700 тисяч абітурієнтів. За словами міністра освіти і науки Дмитра Табачника, вперше за всі 18 років існування рекордсменом став Київський національний університет імені Шевченка, подолавши рубіж 50 тисяч заявок. За ним ідуть Київська політехніка та Львівський національний університет Франка. Міністр також нагадав, що час подачі заявок до вишів спливає 31 липня опівночі, і вже наступного дня, 1 серпня, оприлюднять список тих, хто першочергово зарахований до вишів. Тоді ж міністерство проаналізує, в яких університетах був найменший набір. Закладам без єдиного абітурієнта загрожує розрив контракту. Є університети, які є державні. Якщо до державного університету не буде подано жодної заяви, я думаю, що це є всі підстави, щоб уже 1 вересня попрощатися з керівництвом цього університету. Отже, ще раз нагадаємо, зарахування до вищих навчальних закладів відбуватиметься у кілька етапів. Перший стартує післязавтра. Вже о 12:00 на сайтах університетів з'явиться інформація про абітурієнтів, які насамперед рекомендовані до вступу на бюджетні місця. Якщо ви прийшли до декількох вишів, одночасно маєте визначитися до 5 серпня, де хочете навчатися, і подати у цей заклад оригінали своїх документів. Далі з 5 по 8 серпня – другий етап зарахування, а вже 11 серпня з'являться остаточні списки абітурієнтів, зарахованих на державний бюджет. І лише після цього виші набиратимуть контрактників. Дивіться далі у фактах.